Шостий місяць без зарплати живуть працівники підприємства «Кіровоградтепло». На рахунки компанії накладено арешт через борги перед газопостачальником. Проблему має допомогти вирішити держава, але за 3 роки питання так і не зрушило з місця. «Кіровоградтепло» віддали в оренду більше 10 років тому. Спочатку справи йшли непогано, але останні 3 роки компанія відчуває фінансові труднощі. В результаті заборгованість із зарплати, її видають із затримкою 3 місяці. Коли до мене приходять люди і кажуть: «Ольга Миколаївна, ось 1 вересня, а ми ще з червня не отримали зарплату», я йому говорю: «Вдивись, вдивись, вдивись, почекайте, почекайте». Звичайно, заспокоюємо, ну, якось людям просимо, щоб працювали, щоб не залишали підприємство, це все тимчасово. Проблеми почалися з того, що компанія заборгувала «Нафтогазу» за поставлене тепло 149 мільйонів гривень. Через це суд заарештував її рахунки. Підприємство могло б їх повернути, якби з ним розрахувалася держава і погасила різницю в тарифах. Але механізм цей досі так і не розроблений. Государство тоже нам задолжало со своей стороны по разнице в тарифах. Для того, чтобы выйти из этого положения, был на государственном уровне был принят закон Украины номер 1730 про стабилизацию финансового положения самих теплоснабжающих организаций, где предусматривалось в первую очередь проведение расчетов по разнице в тарифах как для населения и бюджетных установ. На сьогоднішній день така задовженість вже существує, 120 мільйонів там дозволи. Через арешт рахунків підприємство не може закупити нову техніку та витратні матеріали. Зношені труби постійно лопаються, але ремонтувати їх нема за що. У мерії про проблему знають, запевняють, намагаються допомогти. І сьогодні процес переговорний триває, це стосується отримання номінацій і лімітів. Практично 90% коштів, які надходять на розрахункові рахунки, уходять на погашення боргів минулих періодів і поточних боргів в тому числі. За коментарем ми звернулися і в «Нафтогаз». Відповідь отримали письмову. Угоди на постачання газу укладені. Але через те, що «Кіровоградтепло» не розрахувалося за паливо, «Нафтогаз» не має законної можливості надавати його постачальнику тепла. Даніїл Снісар, Олена Бринза, Володимир Ковакін. Новини телеканал «Інтер».